законопроект. Цей законопроект достатньо простий. Якщо осуджена особа лікується за межами пенітенціальної системи в закладах охорони здоров'я більше 365 днів і не виліковується, то є юридичні підстави через прийняття рішення суду звільнити його від подальшого відбування покарання, і він має право поїхати за кордон лікуватися. Отак сформована цей законопроект. Що це означає, якщо ми його приймемо без змін і доповнень? А це означає, що люба особа, і та, яка вчинила зґвалтування, і та, яка вчинила вбивство, пограбування, тяжкі злочини, і та, яка осуджена пожиттєво до позбавлення волі, може скористатись цим законом.